23 по 27 червня 2001 року відбувся візит Святішого Отця Івана Павла II в Україну під девізом, під гаслом «Христос – дорога, правда і життя». В часі цього візиту, 20-ліття якого ми, власне, тепер святкуємо, Святіший Отець Іван Павло II, який сам згодом був проголошений також святим, він проголосив святими новомучеників нашої церкви – Миколая Чернецького і тих, що з ним, а також святого Омеляна Ковча. Власне, у неділю 27 червня, поруч з тим, що згадуємо всіх святих, бо це неділя всіх святих, неділя після зіслання Святого Духа, ми особливо згадуємо цих наших святих новомучеників, які прославилися тим, що зуміли зберегти віру в часи комуністичних переслідувань, які змогли зберегти віру і пронести її, щоб передати нам, наступним поколінням. Тож, у цей день, в неділю, 27 червня, згадуючи візит Святішого Отця Івана Павла II в Україну, з особливим трепетом і молитвою звертаємося до святого священомученика Миколая Чернецького і всіх тих, що з ним були прославлені. З понеділка, 28 червня, починається особливий період в житті нашої церкви – початок Петрового посту, який триває завжди від неділі всіх святих до свята святих верховних апостолів Петра і Павла. Цей період в нашій церкві не є такий строгим постом, але воднораз заохочується у цей період у середу і п'ятницю відмовитись від споживання м'ясних страв.